Hello, my name is Miroslav Lajuk, I am from Ukraine. Почали повертатися і розказувати. Все частіше почали повертатися і розказувати нагадувати дідусів і бабусь, людей з історією, що так само говорять про пережити. Неймовірні факти і притчі, хочуть, аби їх слухали, ставили уточнювальні питання, підтакували. Один такий на вокзалі з пов'язкою навколо голови розповідав про музиканта, який привіз на війну скрипку. І коли не було боїв, грав. В інший час брав зброю і бився. Якось він кинув автомат у ковилу, витяг з чохла скрипку і заграв дуже сильно, як Бог. І вороги почали падати, просто ніби від кулі. Та успіх був недовгим, бо на боці чужих теж воював скрипаль, теж дуже добрий. Він побіг у свій табір за інструментом, а потім почав грати ту саму мелодію, і падали вже наші. І так ці двоє грали, аж поки навколо них не стало нікого живого, бо музика не знає, де добро, а де зло. Може хтось хоче йому заперечити, хто наважиться? Чоловік на вокзалі також висловив думку, що тяга до війни таки в природі людській, бо якщо людина захоче, то навіть взявши музику до рук, убиватиме. Хто має що заперечити? Я забув. Ми оголювалися і навіть не знали, що так не можна. Я забув. Ми самі придумували ігри. Ми слухали шастання вершників над нами. Я забув. Ми придумували мені ім'я. Ми позбавляли мене імені. Я забув. Ми обіцяли легко пробачати і любити знову. Я забув. Ми обіцяли, що приймемо засліплення як дар. Ми обіцяли світитися, ніби сірник, що догорає, а від нього підпалюють інший сірник. Я забув і став такий холодний, що таким холодним може бути тільки друге серце, в якому лише крижинки нот, створеної тобою музики. Забув, і я став такий зрячий, що побачив засліплення збоку, ніби душа, що зрить своє тіло на простирадлі. І я забув. Що таке історія? Знаю, вона як королева квітів. Королева дивиться на квітку, і квітка в'яне. Але квітці від того тільки краще. Тоді як тут лише жертви, криваві нарешті байдужі, гербарії. Ба, каже дитина шмарката, що таке синь? Синій колір, небо, і небо над ним. Що таке натина? І стара жінка хоче показати, натина росте лише біля купи конячого гною. Така рослина, що в голод їли. Що таке смерть? І смерть, уважна, мов відмінниця, яка хоче піймати учительку на помилці, сіла на підвіконня. А це те, що сталося з нашим дідом, який у лісі колись пропав ради історії. Ба, а що таке історія? І жінка виходить на горб, там вітер зносить, калічить. Стара посилає дитину по куртку, сама ж втуплюється в зарослу вільхами ріку, глуху ніби перед повінню. Історія. Якось ми посварилися з Василиною, сусідкою, і та розказала, що коли піввіку тому вони вішали в лісі твого діда, він тремтів, як осиковий листок. Першовідкривачі не помиляються. Жага мандрів просто зносить голову, мов п'янкий дух у селищах, що живуть з виробництва алкоголю. І вони йдуть уперед, аби дати людству цінні знання. Першовідкривачі, віднаходячи нові землі, приречені неодмінно на поразку. Вони складають перші карти, і Африка виглядає як велика сливка. Азія, мов поточена з боків паляниця, ріки. Вони ж насправді значно вужчі. Першовідкривачі часто приречені на те, щоб виглядати недолугими, щоб бути недосконалими. У них немає фактів, крім фактів власних очей і чуттів. Це інші приходять після, озброєні купами книжок, озброєні приладами, приходять по накресленому маршруту, проходять по сливці і кажуть, це не сливка, шановний, ви помилилися, це не сливка, це гроно винограду. Першовідкривачі приречені на поразку, але нова земля для них – це жінка, у якої вони перші. А перший раз не мислимо помилитися. Адже неможливо помилитися, коли не сила виправити, бо тоді все життя, весь світ доведеться називати великою помилкою.
а не першим коханням.